Насправді те, що хочу розказати, це власні думки з приводу того, що наразі відбувається у нас в Україні, та й не тільки у нас, як знову ж сказав Олег Олегович, навколо наукометричних баз. Назву трішки змінив від того, що в програмі, бо коли останні 2-3 дні готувався до доповіді, зрозумів, що краще порівняти все ж таки Scopus з ВОСом, з Web of Science, і тоді це більш наочно і краще сприймається. І насправді, знову ж, мабуть, помилка у назві, вказав, що монополістів, насправді ж це олігополія, а не монополія, тому що гравців на цьому ринку таких величезних, принаймні, два. Всі у нас наразі фактично Scopus – це певний такий фетиш, ВОС трішки менший. Ми навіть місяць тому придбали чергову пакушку невеличку додому і 2 дні він жив Scopus-ом. Потім зупинилися все ж таки, тепер він нас давався. Не тільки Україна на Scopus-і, так скажемо, помішана. Дуже багато країн, тут приклад тільки декілька таких країн, які обов'язкові вимоги у них публікація в журналі, який індексується в Scopus-і або в ВОСі. При цьому є країни, які збільшують цей перелік. Ну, наприклад, там, якщо це Південна Африканська Республіка, то там і норвежський лист присутній, і ще певні бази. Чому? От чому так відбувається, що в нас, от давай Scopus, спробував сформулювати це таким чином, що ці країни бажають бути у тренді, як і всі інші. Вони використовують ці показники Scopus-овські, ВОС-овські, вони використовуються у різноманітних рейтингах, ну, в першу чергу в рейтингах університетів, і тому країни зобов'язані якимось чином у цьому приймати участь, і вимога до університетів, наукових установ така, щоб були публікації у Scopus. У внутрішніх процедурах рейтинга застосовують, ну і звісно, що тому, що ми знаємо, хоча б знаємо, що це таке, ну, завдяки пані Ірині, Маріні Назаревець, коли мова йде про Scopus, тому що нам про це розповідають, розповідають доволі часто, і ми все ж таки трішечки також в цьому тренді. Якісний маркетинг цих компаній, звісно, дає нам можливість орієнтуватись на них. І останнє там це ж знову гранти, щоб приймати в них в цих грантах участь і перемагати. І передостаннє це тільки Scopus і ВОС, мабуть, ще тому, що наші функціонери, вони не можуть зрозуміти, що на цих двох базах, як кажуть російською, світ нам не сошовся. Тобто є інші бази, які слід використовувати, але чомусь нема можливості зрозуміти, що це треба робити. Чому ажіотаж? Тому що у нас є наказ Міністерства освіти і науки, він свіженький, що для того, щоб стати доцентом або професором, повинні ми виконати певні вимоги. Якщо ти бажаєш стати професором, дві публікації, якщо ти бажаєш стати доцентом, як мінімум одна. Ну, а якщо ти не маєш сертифікату знання англійської мови, то 10 таких публікацій і навіть без знання мови вперед. Коли вперше зустрілось у нас в нормативній базі таке поняття, як наукометричні бази, всі ми його критикуємо, але ж ми їм користуємось. Да? Ніхто в світі там більше такого поняття не використовує. Ну, якщо брати нормативку, то це все ж таки наказ Міністерства освіти, 12-й рік, і там вказується, що про обов'язковість публікацій таких. Але і до цього часу МОН так і не визначився, які саме публікації він мав на увазі. І для того, щоб стати нам кому-то, да?
комусь кандидатам наукових докторів наук, то потрібно виконати певні умови, надрукуватися в цих наукометричних базах. І минулому році, в квітні місяці, Міністерство освіти і науки вирішило, що слід все ж таки конкретизувати, і з'явився проєкт до змін до наказу 11-12, і почалось публікації в «Голосі тижня», в «Голосі України», вбачаюсь, публікації, маса протестів, тому що, що було в цьому проєкті наказу, була така страшна річ, якщо ти бажаєш захистити докторську дисертацію за статтями, за сукупністю статей, або і для цього не бажаєш сам рукопис створити, то тобі треба було б надрукувати 10 або більше статей у відповідних виданнях, при цьому ці статті повинні були бути Q1 або Q2. У нас з тих 15 наших журналів, які знаходяться у ОСІ, один в Q3. Наскільки, якщо я не помиляюсь, всі інші в четвірці, там, Q4, в четвертому кварталі. А якщо тебе монографія, то все рівно тобі там трішки все ж таки краще, але якщо ти вважаєш різні галузі наук, гуманітаріям було послаблення, і якщо ми подивимося на гуманітарії, гуманітарія хоче стати гуманітарією доктором наук, йому три або більше публікацій, це з категорії А нашого фахових видань, і ще плюс одну десь в інших. Так? Категорія А – це також фокус і ГОС. Тобто три публікації, ти доктор наук. Якщо ти претендуєш на доктора філософії або на кандидата наук, то там потрібно було одну публікацію в ОСІ або в СКОПУСІ і три ще фахових В, категорія або В, ну або інші такі умови. Всі сказали, що це дуже погано, що складно це виконати, і ну, насправді дуже жорсткі умови були, і були куча протестів, і була навіть засідання спілки ректорів, було звернення, що все це не годиться, треба доопрацьовувати. Спілка ректорів вищих навчальних закладів на це вказувала. І при цьому міністерство казало, ми доведемо до це до ума, і все буде так тин-тин-тин. 10 днів тому з'являється проєкт. Але ж вже це не зміни до наказу, а проєкт нового наказу. І отут от не потрібен взагалі ні СКОПУС і ні ГУС. І 10 днів з цим проєктом ми вже живемо. Ми там повинні до певного часу, як хто бажає, подати міністерству пропозиції, але доктор наук 20 або більше публікацій, кандидат наук 3 або більше публікацій. При цьому нічого з того, скільки ж повинно бути в СКОПУСі або в ГУСі, але є купа таких приміток, що одноосібна публікація Q1 – це 4, і я написав цей термін, він мені дуже не подобається, мені звілка, ну, якось складно було. Хай це буде ну, якесь наше українське видання, середнє, погане або зовсім ніяке. Тобто можна набрати, якщо ти все ж таки бажаєш, щоб це були власні публікації, то не потрібно давити до 20 і більше. Ну, наразі цей проєкт обговорюється, не дуже важливо все ж таки в Фейсбуці, хоча є заяви, що ми цього не допустимо. Ну, у мене таке питання, чому? Чому? Вон, нічого не казали, все було, ми йдемо туди, хлоп, Вістер розвернули курс на 180 градусів. Мабуть, щось десь змінилось, можливо, це подуло від того, що буде в нас 30 числа, тобто вибори якимось чином на це вплинули. Але політика міністерства чомусь різко-різко змінилася. Якщо вона змінюється, це, то навіщо тоді взагалі порядок формування фахових видань і поділ їх на А, Б і В? Тому що саме це застосовувалося в першому варіанті змін до проєкту. А якщо це загальна політика, то чи не зміна міністерства і вимоги до доцента і до професора? Ну і чи залишаться тоді такі жорсткі все ж таки вимоги до тих документів, які щойно демонстрував Олег Олегович у себе, да, на слайдах, що буде з ліцензійними умовами, що буде з атестаціями
вищих навчальних закладів, що буде з умовою отримати або утримати статус національного університету, і що буде взагалі з тим, що планувалося все ж таки обсяги фінансування в частині науки прив'язати до кількості публікацій і всього, що з цим пов'язано. Такий складний. Я залишаю слайди, і вони ж, мабуть, будуть на сайті оприлюднені, тому я тільки демонструю, що де ми, як науковці, знаходимося під впливом чого, для того, щоб нам все ж таки опублікуватись, ну і не вмерти, так? На нас впливають наші роботодавці, університети або наукові установи, на нас впливає, впливає нормативка Міністерства освіти, на нас Кабмін впливає певними своїми постановами, і ми знаходимося під цим тиском, публікуйся або умри. Да? І, на жаль, більшість наших колег, науковців, мета саме опублікуватися. Неважливо що. У нас в видавництві була така чорна дата 30 січня, коли ми отримали повідомлення по нашим трьом журналам, що Scopus припиняє їхнє індексування. На той час у нас в пакеті публікацій було десь 250, по цим трьом журналам, десь 250 статей українських авторів. Ми одразу написали листа всім, що шановні, так і так, отака ситуація, ми вважаємо, що це невірно, ми будемо боротися. І пропонуємо вам такі варіанти. Варіант 1 – відкличте статтю, варіант 2 – залишайтеся, і якщо вона пройде успішно всі етапи рецензування, вона буде надрукована за 3 тисячі гривень. І варіант 3, не пам'ятаю ще щось там було, одна людина залишила статтю. Всім потрібен. Я розумію, що вибірка там така. Тобто з 250 одна людина, і вона, до речі, з Могилянки. І вона ця стаття надрукована, а журнали повернули у Scopus. І вона отримала публікацію за 3 тисячі гривень. Тобто нас завели в такі умови, що скоріше не наука, а тільки сама публікація. Як виглядає, я просто для себе хотів систематизувати, яким чином виглядає те, що ми називаємо околонаукометрическим, наукометрическим. Да? Є автор, він же може бути рецензентом і навіть потрапити, якщо трішечки зусиль докладе, в Публонці зареєструватись. Є у нього роботодавець, є журнал і статті, які він подає в цей журнал, є видавець, засновники, редактори в цьому журналі, ну і те, що впливає на те, що буде з журналом, і те, що буде з видавцем. Так? Є навіть не знаю, як всіх разом назвати. На плакаті, на слайді це комітети з етики, да? Тобто є установи, які кажуть, ви гарне видання, у вас класний журнал, вони такий своєрідний знак якості ставлять на журналі або на видавцеві. І це організації, які ми з вами дуже добре знаємо, ми класно, ми там потрапили до АЖ, да? Ой, класно, ми потрапили в ОСПА. Це асоціація видавців відкритого доступу. Не, ну і а як потрапити взагалі в КОУП, да? Ті, хто законодавці, моди взагалі в публікаційній етиці. Якщо хоча б в одну з цих комісій потрапити, це класно. І це такий певний знак якості. І, ну, мабуть, для журнала це такий, відкривається дорога більш широка, ніж якщо б цього не було. І це свідчить про те, що журнал повністю відповідає принципам публікаційної етики. Є купа баз, в які журнал може подати, потрапити, подавши свої якісь відомості. Да? При цьому ми можемо звертати увагу на те, що
наше міністерство, наші університети і навіть якісь незалежні установи, вони складають переліки журналів і видавців. Є ті, хто кажуть однозначно, це погані журнали або погані видавці. І ви знаєте, мабуть, про чорний список Каббельса, які фактично декларують, що вони базуються на тому, що було зроблено Джефрі Білом, який з 2017 року, з січня, не видає свій перелік, але це був перелік таких підозрілих видавців. І, до речі, у того ж Каббельса є перелік, куди включені журнали, які вони збираються взяти на оцінку, як можливо підозріли. Але ж є й гарні списки. У того ж Каббельса є білий список журналів. І якщо ми говоримо про гарні списки, то їх можна поділити на такі, які диференціюють там журнали якимось чином. Ну, наприклад, наш перелік фахових видань А, Б, В, або не диференціюють. Ну, той же Каббельс там, аж вони не диференціюють. Ну, і є списки, які просто ставлять якісь оцінки журналам. Ну, ми про це розповідали, в минулому році ми пробуємо зробити такий перелік на основі свого індексу відповідності журналам кращим світовим практикам. Бібліометрія – це дані, це робота з цими даними, і тут на плакаті представлено, які саме бази можна використовувати видавцю для того, щоб і журналу, для того, щоб потрапити в різноманітні бази. І, звісно, архівувати свої статті, тому що коли пропадає видавець, пропадає сайт, то навіть якщо є дої, його статтю не знайдеш, якщо вона не була десь заархівована. Два лідера у нас в наукометрії. Скопус, вірніше, Скопус – це продукт Ільзівера, да? І Web of Science як продукт Clarivate Analytics. Я їх спробував порівняти для себе, чим вони відрізняються один від одного, чим вони кращі, чим гірші. Ну, ВОЗ лідер. Що сказати, якщо вони почали працювати з 1960 року і фактично до того часу, поки не з'явився у Ельсевіра Скопус, вони були монополістами, вони диктували те, як це буде відбуватися на ринку, і, звісно, вони не стояли на місці, вони розвивались роками. І вони позиціонують себе, і це насправді так, як те, що у них якісний контент. Тобто журнали, які приймаються, у них якісні. Але от особисто я вважаю, що вони від цього принципу відійшли, тому що той індекс, який для країн, що розвиваються, було ними запроваджено, інші ряд індексів фактично приймаються туди журнали, яким там і близько не треба було пускати. Там багато журналів, які не відповідають, ну, взагалі, ніяким критеріям якості. Але це конкуренція, і якщо вони не будуть наразі розширювати поле діяльності своєї, то Ельсевір не дремле, так скажемо. Тобто якість контенту наразі деяких індексів все ж таки зменшується. У їх дуже багато індексів, вони і по країнам, і по функціям, і по галузям. І що добре і для іміджу, і для всього, що власник ресурсу такого, як Web of Science, не є видавцем. Чого не скажеш про власника Скопусу. Тобто Ельсевір є видавцем, видає 2500 журналів, при цьому він є розробником і власником Скопусу, де ці журнали індексуються, і ще 20 з лишнім тисяч інших журналів. І є певний конфлікт інтересів, і отут от у ВОСа більш виграшна позиція однозначно в іміджі в світі. Інтеграція з іншими продуктами, інтеграція
з ресурсами іншими. Ну, з мінусів, мабуть, для нас, як користувачів, що все ж таки вони закриті. Там складно зрозуміти, що відбувається з тим або іншим продуктом. Вони також, це я вже сказав, розширяють контент. Система оцінки журналів, ну, на мій погляд, вона не дуже прозора. Тобто всі параметри, які використовуються для оцінки журналів, вони є якісними. І рішення приймається експертами. Чому воно таке, а чому воно не інше, ніхто нікому ніколи не розповість. Можуть вказати на причини, чому вас не беруть, або чому припинили індексування, але більше ви нічого не дізнаєтесь. І я про це далі пишу, що кількісних показників вони відсутні. Самим фактором оприлюднюється раз на рік. Відслідкувати ті журнали, які виключені, доволі складно. Можливо, там є якийсь ресурс, я не знайшов для себе. Ну і, звісно, архів індексують вони там, починаючи з 1900 року наукової публікації. Що можна сказати при цьому про Scopus? Різкий такий стрімський ріст за декілька, буквально там, за десяток років. Вони охопили більш на даний час журналів, індексують, як і ВОЗ, в принципі, вірніше, Clarity Analytics, вони індексують також і монографії, книги, таке інше. От жорстка все ж таки їх маркетингова політика, вони використовують для того, щоб оцінювати журнали або виключати журнали, вони оцінюють кількісні показники. Тут є, так скажемо, підстава повоювати, що це так чи не так. Є реноме, яке не дуже, так скажемо, приємне для Ельсєвера, те, що у Ельсєвера проблеми з бібліотеками світу, які передплачували їхні ресурси, бо не сходяться в ціні, і багато зараз бібліотек світу, і консорціумів, і університетів відмовляються від передплати на їхні ресурси. Є проблема, як я вже казав, конфлікту інтересів, що Scopus – це їхній продукт. Є проблема з тим, що до цього часу вони чітко, однозначно, відверто не сказали, яким чином вони відносяться до плану ВЕС, до відкритого доступу. Ну і ще їх велика проблема є, це Саша Елбакян, тому що, скоріше за все, про це не говориться, не пишуть, але ж, мабуть, вони втрачають дуже-дуже великі гроші завдяки такому ресурсу піратському, як SkyHub. Мабуть, знаєте, чули, користувалися. Безкоштовно все, що завгодно, можна скачати, а не з сайту, там, з Scopus'у або з сайту журналу, якщо там за статтю передбачена якась плата. Також вони пробують різні індекси додавати, також вони пробують розширяти географію. І от минулого тижня ми обговорювали у Фейсбуці те, що Узбекистан 41 журнал передає Ельсєвер на його платформу. Ну, поки що не передає, але ж певні кроки робить для цього, де їх будуть навчати редакторів цих журналів, де нададуть їм інформацію, таке інше. До цього це ж було зроблено з арабським світом. Тисяча журналів планує Ельсєвер взяти на свою платформу. Тобто конкуренція між цими двома гігантами, вона є, вона існує. І все ж таки Scopus більш відкритий, тому що, ну, по-перше, ми щомісяця можемо подивитися, які там показники у журналу, яким чином вони змінюються, те, що стосується цитування там взагалі в режимі онлайн, і купу схем різних ми можемо подивитися на такому ресурсі, як SkyMaga, який використовує дані Scopus, і ми бачимо там, і що це за журнал, там і Hirsch його, і SGR, ми бачимо, скільки там в публікації, в колаборації з науковцями з інших країн. Тобто є переваги і недоліки, і у одної,
один перед одним і одного, так скажемо, лідера наукометрії і у іншого. Ну і вони один на одного дивляться, судячи з тих публікацій, які ми бачимо, вони впряму не вказують, що це вони конкуренти, так? Але, наприклад, якщо там оцей слайд, це з Ільзіверського слайду, він був російською, ми його просто переклали, і бачите, що кількість активних видань у скопусі, да, у порівнянні, як вони там пишуть, на 168% більше, ніж у ближнього конкурента. Ну, зрозуміло, хто в їх конкурент і хто ближче, ніж інший. І вони позиціонують себе таким чином, що все ж таки в їх наразі охват набагато більший. Цей плакат ви бачили у презентації пані Ірини. Те, яким чином потрапити, яких вимог слід дотримуватись для того, щоб журнал індексувався у Web of Science, я для себе закцентував з цього плакату, це плакат Восівський, да? На чому? Що все ж таки відмітив, що от вони також демонструють. А от у нас 43% журналів, вони не пересікаються з журналами нашого конкуренту. Ну і на тому, що все ж таки Web of Science бере до себе бази, як один із критеріїв того, що ми беремо тому, що нам це цікаво. І тому, що у нас поки що такого немає. А те, що ти хороший, там, ми подавали колись років 3-4 назад свої журнали Web of Science і отримали відповідь, шановні, напрямок такий, що у нас вже такі журналів і лише криші працюють і так далі. Тобто ВОЗ хоче бачити того, чого в його нема в першу чергу. Якщо ми говоримо про те, як потрапити у Скопус, то тут трішки вже інша ситуація, хоча багато критеріїв перетинаються. Ну, обов'язково також, щоб журнал був рецензований, обов'язково, щоб регулярно виходив журнал, обов'язково, щоб метадані всі були англійською, ну і обов'язково, щоб журнал писав про публікаційну етику і вказував це у себе на сайті. Ну, а далі перевірка по 5 напрямкам. Політика журналу розглядається, контент його, наскільки він є авторитетним, наскільки регулярно виходить і доступність онлайн. Ну, небагато, на жаль, на сьогодні у нас і в Скопусі наших журналів вітчизняних. І одна справа потрапити в Скопус, а інша справа там залишитись, тому що Скопус неоднозначно відмічає, що особливо перший рік ми відслідковуємо журнал на те, яким чином він дотримується тих параметрів, які ми щойно побачили на попередньому слайді. І Скопус стверджує, що вони щорічно моніторять абсолютно всі ці 24 тисячі журналів, які вони індексують. Яким чином це відбувається? Три способи вказують, які вони можуть задіяти. Ну, по-перше, це те, що журнал відповідає певним показникам, вони пишуть метрикам і показникам. Ми на наступному слайді подивимося, що це таке. Другий метод. Скопус стверджує, що раз на рік вони запускають свій аналітичний інструмент, який має назву радар. Тобто робот відслідковує журнали, які демонструють нетипову поведінку. Ну, наприклад, журнал видавав там на момент прийняття там у Скопус 25 журналів, прийняли, 25 статей на рік прийняли, в нього там 125 там, або 500. Або різко змінилась географія авторів у цьому журналі. Або різко змінилось цитування цього журналу, тобто хтось якийсь організував трест для того, щоб ці цитування збільшити. І радар відслідковує ці речі. І третій спосіб, це вони так пишуть, виявлення журналів з проблемними публікаціями. Що це означає? Що самі редактори Скопусу і наукова спільнота
можуть виявити ці проблемні публікації. Тобто вони кажуть, шановні, пишіть нам пропаганди, а ми їх перевіримо. Ну, в першу чергу, це дійсно заява наукової спільноти світу. Тут от є певна така неузгодженість, про це я пізніше трішечки скажу, що якщо невідповідність метрикам, то журналу дають шанс, а якщо отримав кляузу від якогось опосума, що журнал поганий, то одразу на перевірку в експертну раду. Це ж саме, якщо і вас помітив радар. І потім вже незалежний комітет приймає рішення, залишається там на індексуванні журнал чи ні. Щодо тих показників, от перший спосіб, то які показники відслідковує Scopus? По-перше, це рівень самоцитування. Якщо він більше від середнього по предметній галузі на 200%, то рисочка ставиться. Що в даному випадку самоцитування? Це журнал цитує сам себе. Тобто там журнал «Проблеми економіки» цитує журнал «Проблеми економіки». Загальний рівень цитування. Якщо він нижчий у два рази, ніж середній, рисочка. Якщо показник сайт-скор менший в два рази, ніж середній по галузі, рисочка. Якщо кількість статей менша, ніж у два рази менша, ніж середня, рисочка. Якщо статті завантажували з сайту Scopus-а, саме з сайту Scopus-а, рідше, ніж в два рази в середньому по галузі, рисочка. І якщо анотації переглядали в два рази рідше, знову рисочка. От можна отримати таким чином 5 рисочок. А потім запускається отака процедура. Ця процедура, я розглядав її, години 2-3, ну складно зрозуміти, тому я її перерисував так. Простіше. Щорічний моніторинг. Якщо хоча б один показник із тих 6, що ми щойно перерахували, позитивний, то журналу пишуть листа, у тебе є проблеми, але все нам рік ми тобі даємо, ще попрацюй. Якщо більше одного, тобто один і більше позитивний, то йому ніхто нічого не пише, в його так і все добре. А якщо немає таких позитивних, йому пишуть листа, але все ж таки дають рік. Потім знову через рік перевіряють, і якщо він не покращив свої показники, хоча б по одному з критеріїв, то його на перевірку. А якщо б хоча б один покращив, то у нього знову з'являється шанс. Тобто журнал моніторять, йому дають можливість, йому кажуть, що в тебе не так, і йому дають можливість виправити ситуацію. Є певні прогалини в цій методології, і насправді тут можна критикувати, тому що є що критикувати. Розписано цифри, процедура, чого не скажеш про вас. Там не покритикуєш ні за що, тому що експерти саме рішили і сказали так чи ні, і все. А тут виписана процедура. Так от, коли ми кажемо про відповідність метрикам, тут класно. Да? Журналу дають час на виправлення, а коли радар або хтось написав кляузу, то одразу на перевірку незалежному комітету. Немає якби ніяких шансів, не виникає. Виникає питання, є такий журнал, мабуть, ви чули, є журнал електронний ПЛОС. На рік виходить 25-30 тисяч статей. Як він враховується в середніх показниках? А як враховуються журнали, які є мультидисциплінарними? Так, да, їх мало в Scopus-і, там всього їх штук 300, мабуть. Але ж до якої галузі віднести ці журнали? Потім те, що стосується радара. Наскільки ми зрозуміли, там їх 30 показників, але ж вони їх не наводять, як приклад, наводять 3 або 4, і що означає у цьому випадку нетипова поведінка. Наскільки мені треба змінити географію, щоб все ж таки мене радар не спіймав? Або наскільки у мене зміниться цитування, щоб мене радар не спіймав? І що це буде за цитування? Є ще такі у нас
деякі журнали це використовують, є, публікуються в скопусі там, матеріали конференції. Да? І там 500 тез по 3 сторінки із списком літератури. Якщо там вірно розставити цитування, то журнал може отримати там різкий скачок. Відслідковується, що хтось отаким чином зробив чи ні. Ну, те, що стосується проблемних публікацій. А що таке проблемна публікація? Також Скопус не дає роз'яснення з цього приводу. Не роз'яснюється, який час відслідковує радар. Він же ж показує нетипова поведінка у порівнянні з чим? З минулим роком. Чи за п'ятирічний якийсь період. Скопус цього не демонструє. Ну і знову ж те, що я вже казав, коли власник Скопуса Ельзіє, а апеляція подається Скопусу, якщо виключили журнал. Ну, уявіть собі ситуацію, вони є. Скопус виключає і Ельзіверські журнали, а цей журнал подає апеляцію. Причому апеляцію подає видавець. Тобто Ельзівер сам собі подасть апеляцію. Є такі нюанси. Хотів порівняти, як відбувається оце прийняття рішення про індексування про припинення у ОСІ і в Скопусі. Все, я завершу вже, я перебрав мову часу. От хто приймає рішення прийняти чи не прийняти? У ОСІ це рішення приймають, я зустрічав у пані Жиріна 14 чи 17, як я себе не зрозумів, редакторів, які є штатними працівниками ОСУ, і вони приймають рішення про індексування або припинення. Коли ми говоримо про Скопус, це незалежний комітет, це не штатні працівники, вони не мають відношення, їх 17, вони не працюють на Ельзіве. На основі чого? І там експерти приймають рішення. Час розгляду заявки щодо прийняття у ВОЗ. Ну, він не визначений, але тривалий, тому що заява дуже багато. У Скопусі він також не визначений, але він дуже тривалий. Останній наш журнал «Інноваційний маркетинг» розглядав Скопус 3,5 роки, і нарешті ми отримали нещодавно лист, що ви прийняті, все нормально. І одна. І Скопус і ВОЗ застосовують певні такі дискримінаційні по відношенню до інших моментів. Коли ми, ну, я вважаю, що дискримінаційні. Чому? Тому що, щоб тебе прийняли у ВОЗ, тебе повинні цитувати журнали ВОЗу. Якщо вони тебе не цитують, а чому вони тебе будуть цитувати, якщо ти не з ними? Да? Невелика буде цитуваність. Така ж ситуація і в Скопусі. Цитують тебе, от, що нам написали про маркетинг. Хороший журнал, там, що треба там підсилити, але ми бачимо, що вас цитують там журнали інші зі Скопусу. Ну і Скопус може інколи написати таку річ, коли прийняли в Скопус, не нам таке, але я знаю такі випадки. Ну ви класні, ну у вас видавця фактично немає, ви там в університеті, ми б вам рекомендували передати журнал на видання найбільшому міжнародному академічному видавцеві. Ну, мабуть, там написано кому, так? От чи впливає те, що індексується вже журнал конкурента? Скопус нічого про це не пише, а ВОЗ впряму також не пише, але ми розуміємо, що якщо він не індексується в Скопусі, шансів потрапити у ВОЗ більше, мабуть. Процедура переоцінки. ВОЗ нічого про це не пише. Відповідайте критеріям, а в Скопусі написано так, як це повинно бути. Апеляція. ВОЗ, наскільки я знаю, не передбачає можливість апеляції, а Скопус з недавнього часу передбачає. І хто може змінити рішення редакторів? У ВОЗа не назначається, а Ельзівер пише, Скопус є наш продукт. І ми любе рішення, як ви завгодно, можемо відмінити. Ну, хотів би побажати, щоб ці два видання, ці дві бази насправді розвивалися, ми їх тут запроваджували в Україні, щоб якомога більше наших журналів були. Дякую.